Цуцик носа підставля, цуцик хвостиком виля. Він радіє довгозданим, пасим крапленька весняним. Продукти харчування та малюнки домашніх тварин підготували вихованці Хмельницького ДССК номер 33 «Джерельце» для собачого притулку. Вихователь молодшої групи Анна Ткачук каже, дітей навчають, що кожне цуценя потребує домівки та люблячого господаря. Був виготовлений міні-проект «Подаруй цуцику будиночок». Це мої роботи. Також дітки виготовляли з лего-конструювання у групі також будиночки. Моя мета і мета усіх вихователів, щоб дошкільнят виховати гуманне відношення до тварин і відповідальність та доброту. Шестирічний Назар Ніколюк мріє лікувати тварин та завести собаку. Є котик Матроскін. А як ти за ним доглядаєш? Годую, даю водичку і прибираю за ним. Настя Лукашук має собачку Соню. Я гуляю з нею і коло мою. Забрати продукти та розповісти про безпритульних тварин приїхала власниця собачого притулку Наталія Білявська разом з волонтерами. З собою привезли цуценят, яким діти вибрали клички – Лакі, Барсик та Бела. Коли ось такий добрий крок зроблено буде в кожному дитячому садочку, у кожній школі, а я провожу такі просвітницькі заходи, це буде просто чудово, тому що результат буде неоціненний. Я ще раз хочу подякувати і працівникам закладу, і батькам, які відгукнулися. Волонтерка Анжеліка додає. Якщо до тварин буде любов і до всієї землі, і до нас, і як до батьків. Садочок відвідує 150 дітей, більшість з яких разом з батьками відгукнулися на пропозицію зібрати харчі для тварин, каже вихователь методи садочку Наталія Попик. Додає, подібну акцію проводять вперше. Будемо продовжувати і надалі. В нас вже є плани, як в подальшому співпрацювати. Дитячий вік – це благодатний вік для того, щоб виросла справжня людина, яка б цінувала добро, чесність, справедливість. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.